Ця хвороба не має статі чи віку. Нею можна інфікуватись, будучи дорослим, або ж дитя може отримати вірус із маминим молоком. 245 тисяч ВІЛ позитивних станом на 2022 рік зареєстрували в Україні. І лише за три місяці цього року у закладах охорони здоров'я під медичним наглядом перебувало майже 160 тисяч. Втім, страшно уявити, скільки ще не знають про те, що інфіковані. А хвороба з'їдає швидко, тому щорічно в третю неділю травня у світі відзначають День пам'яті померлих від СНІДу. Можливо, саме ця дата і стала поштовхом до нового позитивного показника. В останні роки динаміка приймання антиретровірусної терапії показує зріст. Тобто зараз ВІЛ-позитивні люди стають наполегливішими до боротьби з інфекцією. Про свою боротьбу із ВІЛ погодилась нам розповісти Наталія. Щоправда, обличчя показати відмовилась. Це було дуже давно, це було в 2000-х роках. Я наркозалежна була. І так сталося, що мене посадили у тюрму, і там виявили ВІЧ. Цей діагноз повністю змінив її життя. Тоді молода дівчина не усвідомлювала, які наслідки може мати інфекція, тож не надавала значення хворобі. Ну, ніколи було думати про здоров'я своє. Але потім вже я задумалася, і так сталося, що в 11-му році я приїхала опять з колонії. Стала на учет, пішла, здала п'ять аналізи, CD-клітки. І тільки туди я стала пити терапію. Ну, але це певні наслідки були після цього. Я дуже хворіла, я дуже похудала. Уже майже 25 років Наталя ВІЛ-позитивна, має двоє дітей, здорових. І саме коли вдруге завагітніла, вирішила серйозно поставитись до лікування інфекції і взялась за терапію. Зараз жінка вже понад 8 років, щодня приймає ліки і запевняє, добре себе почуває. Я терапію не переривала. Спочатку мені у Харкові дали на півроку. Потім я приїхала сюди, і мені одразу тут поставили на учет, я здала аналізи, все, і тут мені дали теж терапію. Я хожу, здаю аналізи, на тести всякі здаю, аналізи на ТОЧ інфекції, на всі ці процедури медичні. Нині Наталя живе звичайним життям, має здорову родину, чоловіка і двох прекрасних доньок. Щодня робить все, аби покращити свій моральний і психологічний стан. Нещодавно вирішила проходити курси, аби згодом працювати в соціальних службах і допомагати тим, хто також має ВІЛ або СНІД. А це пан Петро, йому 53. Він також попросив не показувати його обличчя. Чоловік дізнався про те, що ВІЛ позитивний півроку тому. Каже, підозрює, в який спосіб заразився. Після того, як розійшовся з дружиною, почав випивати і вести розгульний спосіб життя. Ну, а там вже колектив трошки помінявся сам. І почали вживати. Ну, і тоді вже, напевно, що отримав хворобу цю від статевим шляхом, скоріше всього. Петро дізнався, що інфікований, коли лікувався від туберкульозу. Одразу почав приймати ліки, досі часто проходить обстеження, бо мріє про звичайне здорове життя і сім'ю. От, приймаємо терапію. Надіємося, що все буде добре. Ну, та й себе почуваємо, як то кажуть, нормально. Як то кажуть, в такому плані, що, як то кажуть, людина не падає духом. Петро каже, захворювання не заважає його життю. Єдине, дуже переживає. Вважає, що ВІЛ-інфіковані люди повинні бути відповідальними і завжди попереджати про свій статус оточуючих, аби не заразити їх. А медики констатують, нині вірус все частіше виявляється у важких клінічних проявах. І саме СНІД – остання стадія ВІЛ-інфекції. Яка вже є з проявом важких опортуністичних інфекцій, таких як туберкульоз, легеневий, позаленевий, це є ураження головного мозку. Це є виснаження пацієнта, який похудав до 20 кілограм навіть за короткий період часу. І у таких стадіях, на жаль, зараз пацієнти виявляються. Пов'язано це з тим, що пацієнти не проходять профілактичні обстеження, які рекомендовані хоча б раз на рік для кожної людини, незважаючи, який її соціальний статус, сімейний стан. Хоч це безкоштовно і швидко. Результат тесту на ВІЛ готовий уже
за 15 хвилин. Для цього використовують безпечні мультитести. До прикладу, цьогоріч у лабораторії охочим проводитимуть інтегроване обстеження одразу на 4 інфекції – ВІЛ, СНІД, гепатит Б і С і сифіліс. Рання діагностика дозволяє швидко, скажімо так, скласти правильний план лікування з урахуванням цих 4 інфекцій, адже шляхи передачі їх і шляхи інфікування ідентичні. Плюс пацієнт при ранньому лікуванні, по-перше, сам залишається здоровим, здоровим залишаються його близькі, бо ми вже знаємо, куди повинна бути на профілактика, ну і цілком громадське здоров'я нації. У Тернополі для ВІЛ-позитивних людей працює благодійна організація «100% життя». Саме вони консультують тих пацієнтів, які пройшли обстеження і потребують допомоги. Допомагаємо людям в доставці АРТ-препаратів. Допомагаємо оформленню документів, відновленню документів, які втратили людям з інвалідністю, організовуємо проходження медичних досліджень за призначенням лікаря. ВІЛ-інфекція – це невиліковна хвороба, має тривалий хронічний перебіг і в разі відсутності ефективної терапії закінчується летальними наслідками. В нашій області від початку року померло вже 7 людей, тож вічна пам'ять померлим від СНІДу.